Мої вітання, дорогі друзі! Вітаю вас на курсі «Робота з клієнтом» про те, як легко знаходити клієнтів та працювати в творчій сфері, заробляти нормальні гроші. І можу одразу вам сказати, як спойлер, що насправді це тема овіяна міфами, легендами, страхами, сумнівами і ще багато чим, але в цьому немає абсолютно нічого складного, тому зараз я розкажу вам, як це робиться. Якщо ви готові, то поїхали! Окей, суть цього курсу, вона є в тому, щоб дати вам вудочку, дати вам таку штуку, яка дозволить вам не бути прив'язаним до відоматіки або будь-якого іншого продакшену, до якогось конкретного клієнта чи роботодавця, а зробить вас вільною людиною, яка може самостійно забезпечити себе клієнтами, роботою і всім, що вам необхідно. Ми з своєї позиції, так, ми завжди думали, що дуже круто, якщо ми можемо дати роботу студентам. І насправді так, напевно, і є, але ми побачили, що ті люди, яким ми даємо проекти, вони якби так притуляються до відоматіки, потім притуляються до якогось іншого клієнта, і в них немає оцієї впевненості в собі, як у вільному спеціалісті, який може працювати, який може заробляти гроші, який може забезпечити себе проектами, і це є велика-велика проблема. Тому на першому ж етапі, коли ви приходите на курс, ви одразу мусите позиціонувати себе як вільного спеціаліста, бути ним в першу чергу всередині і потім і назовні. І ми є як відоматіка і академія для того, щоб максимально підтримати вас в цьому процесі і допомогти вам встати на ноги, умовно кажучи, у вашій новій спеціалізації. Тобто у нас немає задачі прив'язати вас до себе, щоб ви працювали тільки з нами і тільки у нас. Ви вільні люди, ви самі обираєте з ким, де і коли ви працюєте, і я хочу, щоб ця позиція, вона затвердилася в вашій голові, і тому кожен день, коли ви встаєте зранку, пишете плани, ви пам'ятаєте про це, і кожен вечір, коли ви лягаєте спати, ви просто якби програмуєте, налаштовуєте на те, що зараз час, коли ви мусите виспатись, і ви вільні, ви творчі, ви креативні, ви сильні, і у вас все абсолютно вийде. Налаштовуйтесь на це, і це стане вашою реальністю дуже-дуже швидко. І тепер переходимо до того, як зробити те, про що ми зараз говоримо. Для цього є цілий величезний курс, який ми для вас приготували, де ми просто покроково розберемо всі етапи і всі джерела, звідки ви можете брати клієнтів. Одразу скажу, як спойлер, що всі ці методи ми перевірили на собі і 100% вони працюють. Кожен з них. Тобто тут 10 занять, і в кожному занятті буде інша якась історія, точніше, інший якийсь інструмент, який абсолютно дієвий і перевірений нами на досвіді. Тому кожен з цих інструментів з 10 може приносити вам, ну, мінімум від 1500 доларів в місяць, якщо ви реально будете працювати і заробляти на цьому гроші. Тому welcome! І так, перше – це коло клієнтів. Тобто коло вашого спілкування, де насправді є ваші перші клієнти без вкладень, без реєстрації акаунтів, без портфоліо, без абсолютно без нічого. Просто ви це отримуєте, тому що у вас є певне коло спілкування, і я розкажу, як цим скористатися. Тобто ми поговоримо про те, як за допомогою відео ви можете допомогти бізнесу ваших знайомих. Далі, перша зустріч з клієнтом, як писати бриф, і на цьому занятті я розкажу вам взагалі про те, в який спосіб розмовляти з клієнтом в його інтересах і як зацікавити клієнта відеопродакшеном. Тому що насправді ми з вами знаходимося в такій темі, яка потрібна всім абсолютно. Тобто, от як ми всі ходимо з вами в одязі, точно так само компанія сьогодні мусить мати сайт, мусить мати відео, це абсолютний must-have. І скоро вона муситиме мати Instagram, YouTube. Це правила ринку, які вже є актуальними і будуть актуальними в найближчий час. Тому на другому занятті я розповім вам, як це працює, і ви зможете це розповідати вашим клієнтам. Далі, третє заняття – як отримувати клієнтів з Інстаграму. Це абсолютно реально,
Я такие истории и в нас, и в наших студентів. Вже є success stories з інстаграмом, і на кожній трансляції теж говорять, підтверджують ці факти спеціалісти. Тому це абсолютно працюючий майданчик. Ми розповімо, як оформити інстаграм, як набрати аудиторію і як продавати через інстаграм, не продаючи, а просто розповідаючи про те, що ви робите. Далі, те саме з Фейсбуком. В Фейсбуці абсолютно інші алгоритми набору аудиторії, і я зі свого досвіду розкажу вам, як це працює. Тому що Фейсбук приносить нам десь 30% клієнтів, і це дуже круто. Ви також це зможете, якщо просто будете працювати. Далі, що стосується LinkedIn. LinkedIn також приносить замовлення і може принести вам роботу вашої мрії, якщо ви хочете працювати в системній компанії. Це також абсолютно реально. Теж абсолютно відрізняється спосіб комунікації в LinkedIn, і я також розкажу, як то працює. Далі, Behance. Якщо ви подивитесь, наприклад, інтерв'ю на нашому каналі з успішними дизайнерами, арт-директорами, то ви побачите, що більшість з них беруть проєкти саме з Behance. І, власне, ясно, що Behance теж відрізняється від всіх інших майданчиків. Тут вже треба буде трошки попрацювати, але ми також розкажемо просто покроково, як це працюватиме. Робота на Upwork. Я вже розповідала багато разів, що за перший місяць до нас прийшло десь на 5 тисяч доларів замовлень саме з Upwork, і це дуже-дуже класна штука, якщо ви вмієте цим користуватись, і ми запишемо вам відео про те, як функціонує Upwork та як вам працювати на ньому. Далі. Email-маркетинг. Маркетологи можуть говорити, що email помер і це не працює, але насправді так не є. І також розкажемо, як це робити так, щоб це працювало. Продажі по телефону. Це може здаватись дуже страшно і дуже стрьомно, але нічого в тому страшного немає. Це просто ті самі розмови з клієнтами, тільки в телефонному режимі теж не страшно, не критично, і ми розкажемо, як це зробити. От, ну і золоті правила тривалої співпраці. На 86% клієнтів з нашої статистики у відеоматіці повертаються до нас за другим, третім, п'ятим, десятим відео, і вони стають постійними клієнтами. І це також джерело продажів, тому що ви розумієте, продати клієнту, який вже у вас купив і став задоволеним клієнтом, набагато легше, ніж шукати нових. Тобто вам взагалі навіть робити нічого не треба, в кращому випадку привітати з Новим роком, що ми теж дуже радимо робити. Тобто будувати стосунки, а не просто ми зробили відео, і ми ваші підчинені, які просто на аутсорсі. Ні, ми зовнішні спеціалісти, які є високого рівня, все у нас класно. Ваша задача – стати такими спеціалістами, ну і, звичайно, людські відносини – це те, що обов'язково мусить бути, і ми теж розкажемо, як це функціонує. От такий курс ми зараз готуємо для вас, тому прошу дивитися кожне заняття уважно і одразу це запроваджувати, тоді ви матимете реальний результат. І перш ніж ми почнемо, я хочу вам сказати одну річ. Починати щось робити і взагалі далі дивитись цей курс – можна тільки в одному випадку. Якщо ви ще до роботи переконані в тому, що у вас вийде. Тому що більшість людей з мого досвіду робить на полшишечки. Тобто вони роблять для того, щоб не вдалося, а не для того, щоб вдалося. Чому? Тому що страшно, як ти будеш робити цей проєкт. Страшно взагалі взаємодіяти з новими людьми. Ви не повірите, але людям буває страшно іти в нове, тому що нове може щось змінити. Тобто сьогодні ви живете в гуртожитку і вас оточують одні люди, а коли ви почнете заробляти 1,5 штуки баксів в місяць, явно ви будете жити в іншому місці, з іншими людьми, і у вас буде інше коло спілкування. Все зміниться. Але це зміни не краще. Тому просто пливіть в цьому потоці, встаньте на цю хвилю, підніміть голову, скажіть, тепер я motion designer або тепер я відеомейкер. Все, заявіть про це і вам одразу вправо. Ви мусите сказати 20 людям, вашим знайомим, що тепер ви сценарист або тепер ви відеомейкер професійний. Так, ви ще там вчитесь на перших місяцях або навіть на останніх. Так, ви ще набрали проєктів і ви ще не впевнені в собі. Але у вас за плечима стоять ангели, у вас за плечима стоїть продакшн, в якого спеціалісти з 13-річним, 15-річним, 10-річним досвідом. Тобто, який проєкт ви би не взяли, якщо в нього нормальний бюджет,
хоча б від 500 тисяч, 1500 доларів, обов'язково знайдуться люди у нас, або у нас є багато аутсорсних спеціалістів, аутсорсних команд, які класно працюють, з якими ми вже працювали. Вони всі є за вашими плечима, тому ви можете спокійно казати, що тепер ви відеомейкер, але мусите знати точно, на якому ви зараз рівні. Тобто зв'язочку на голову не чіпляємо, вона вам не знадобиться, тому що вона вам буде тільки заважати. Але чому ви можете це сказати? Тому що коли ви будете це повторювати раз за разом, це буде сприяти вашому внутрішньому стану, вашому успіху, розумієте? Це буде набагато краще, ніж ви будете вічним студентом. Все, вічне студентство закінчилось. В нас є 10-річні, 15-річні хлопці, які працюють, і вони вже не діти. Ви теж вже не діти. Успіхи ваших батьків – це не ваші успіхи. Ви мусите взяти всю відповідальність на себе і настроїтись на успіх. Тільки так ви можете досягти реального прогресу в тому, чим ви займаєтесь. От, якщо ви будете робити все так, щоб не вийшло, то нічого не вийде, одразу вам кажу. Якщо ви робите те, що ми говоримо, і у вас не виходить, це означає тільки одне – ви робите щось неправильно. Чому? Тому що є сотні людей, десятки людей, я в тому числі, які робили ці речі і роблять кожен день, і це дає нам результати. Це означає, що якщо у вас немає результату, значить, вам треба ще раз передивити заняття, які у вас є на платформі по вашій спеціалізації, ще раз передивитись цей курс і зробити саме так, як ми говоримо, і у вас обов'язково вийде. Частіше за все помилки виникають, або ви щось не те робите, тобто не такі листи пишете, не так розмовляєте, або це не та аудиторія. От це дві речі, на які потрібно звертати увагу. Тому, вибираючи свою аудиторію і даючи їй правильний меседж, ви по-любому будете мати правильні результати. Це перевірено вже багато-багато разів. Якщо у вас щось не виходить, перше, що ви робите, ви пишете куратору, і куратор вам допомагає. Якщо куратор не може допомогти, ви можете в виключному варіанті написати мені в Instagram. Особливо, якщо ви берете якийсь проект, перш ніж сказати «так» і «амінь», порадьтесь зі мною, будь ласка, як з керівником продакшену, або я направлю вас до якихось наших продюсерів, тобто ви зможете вирішити це питання до того, як проєкт зайде. Далі ми будемо з вами розмовляти, проєкти заходять виключно, якщо за проєкт відповідає наш продакшен, а це частіше за все так буде, поки ви не закінчите курс, тоді всі гроші йдуть на рахунок компанії, ми чітко підписуємо договір, що це буде, і тільки в цьому випадку ми можемо за це відповідати. В іншому разі відоматіка не має до цього ніякого відношення, і всю відповідальність несете ви. Поки ви не закінчили курс, це дуже небезпечно, і тому краще на курсі робити це зі спеціалістами. Так ви будете отримувати за це ваші гонорари, але все це робиться по договорах офіційно, тому краще не бавитись в зворотні речі. Це дуже погано, тому так ніколи не робіть. Тільки все документально, все правильно, чітко, тому що це вже бізнес. Окей, з настроєм зрозуміли, з Інстаграмом зрозуміли. Йдемо далі. І перше заняття, воно називається «Коло обіг клієнтів в природі». Про що йде мова, коли я про це говорю? Я хочу розказати вам технологію, яка спрацювала в мене і яка дозволила мені спочатку влаштуватися на роботу, хоча мені було лише 15 років, і я взагалі не мала ніяких навиків, ніякого портфоліо, нічого. Але я змогла знайти свою першу роботу на телебаченні в 15 років. Мені допоміг саме колообіг клієнтів в природі. І потім, коли я вже вирішила піти з продакшену, так, коли я вже досягла успіху в телевізійній сфері, кіношній сфері, тоді я вирішила піти у власний продакшн з повного нуля, в мене не було жодного клієнта, в мене була тільки команда знайомих ребят, з якими ми щось знімали, поки я працювала в наймі. От, і, власне, саме це допомогло мені взяти перших клієнтів. Абсолютно випадково, і я зараз розкажу вам, як це працює. Покажу вам базовий принцип пошуку замовлень, який кожен з вас може використати, і це реально дуже ефективно і дуже класно працює. В мене такий метод реально класно працював на перших етапах моєї кар'єри, і сподіваюся, що у вас це також спрацює. Як це робиться? Називається метод ваших кіл, в яких ви спілкуєтесь. Є, наприклад, ви, так?
І у вас є найближче коло спілкування, так? Самі близькі люди, це, наприклад, ваш тато, ваша мама, ваш брат, наприклад, або сестра, ваші друзі, найближчі, з якими ви спілкуєтесь, ваші рідні, наприклад, так? Ваші друзі зі школи, ваші друзі з універу. І так далі, і так далі, і так далі. Тобто найближче коло, з яким ви спілкуєтесь. І далі у кожного з цих людей, так, оце ваше найближче коло, так? І в кожного з цих людей, наприклад, в тата є своє коло величезне, так? В мами є своє коло, в брата є своє, і так ми пішли по всім, по всім, по всім. Тобто, якщо, наприклад, ми візьмемо записні книжки кожних з цих людей, в їх записних книжках є море, просто море ваших клієнтів, насправді, так? Тобто отут в колі спілкування кожного з цих людей є ті люди, які вам необхідні. Так? І що ми робимо далі? Ми, наприклад, я вам покажу на прикладі тата, і ви це можете мультиплікувати на будь-який інший, на будь-яку іншу людину. Перше, що ви робите, ви починаєте себе. І що вам треба зробити? Вам потрібно взяти Excel-таблицю, в якій ви просто випишете всіх людей, з якими ви сконтактуєтесь в найближчий час, і скажете їм: «Привіт, мене звуть Оля, і я продюсер». Так? Або: «Привіт, мене звуть Таня, і я моушн-дизайнер». «Привіт, мене звуть Олег, і я відеомейкер». І так далі, і так далі. Так? І для чого ви їм це скажете? Ви їм скажете, що слухай, якщо комусь з твоїх знайомих буде треба відео, то це я. І я буду тобі дуже-дуже вдячний, якщо ти мене порекомендуєш. Хто вас цікавить в першу чергу? Хто є вашою цільовою аудиторією? Це маркетологи в першу чергу. Маркетологи. В кого є друзі-маркетологи? По-любому, в усіх вони є. Маркетологи великих компаній, особливо то банків, будівельних компаній і так далі, це ваша пряма цільова аудиторія, і це люди, які в будь-якому разі будуть замовляти у вас відео, якщо вас порекомендують. Ви також, ви знаєте, у вас є підтримка від Videomatic Academy і нашого продакшену, ви можете навіть показати наші роботи, і ми будемо з вами разом робити цей проект. Тому без проблем, ви можете звернутися до маркетолога, у нас є крупні клієнти, і ви зможете прийти, і ви будете приймати участь в цьому проєкті разом з професійними спеціалістами, це буде класна професійна робота, так? Якщо це потрібен високий рівень, якщо це той рівень, який ви можете потягнути зараз, без проблем, тоді ви просто з підтримкою куратора робите цей проєкт і щасливо рухаєтесь далі. Маркетологи далі – це підприємці. Це вже не будуть такі круті проєкти, як з маркетологами, звичайно, тому що підприємці, якщо у вас є прямий до нього доступ, то, скоріш за все, це не є якийсь дуже крупний підприємець. Але все одно, тут 2-3 тисячі доларів спокійно може лежати, і це ті люди, які вас цікавлять. Айтішники, айті-спеціалісти, тому що вони мають прямий доступ і до підприємців, і до маркетологів, в колі їх спілкування, в будь-якому разі є люди, яким це потрібно. Далі, просто люди, яким потрібно зняти якийсь сторітелінг, якісь сімейні відео і так далі, це теж на першому етапі те, що ви можете робити. Далі, якщо ви робите, наприклад, дизайн, то вас взагалі цікавить практично будь-яка компанія. Перше, що я би радила вам зробити, це просто сказати: я роблю перших 3 сайти за рекомендації, якщо в тебе є такі люди, яким це потрібно, звертайтесь, я зроблю класно. От, і реально зробіть класно. Повірте, після цих 3 сайтів у вас буде така кількість замовлень, що ви просто не будете знати, звідки, куди їх впихнути в свій графік. Так? Тому ваша задача – спочатку розпакувати свою телефонну книжку. Так? Берете свій телефон, напевно, не так. А отак, ми намалюємо вам красивий айфон. Берете свій телефон і дзвоните всім людям, які у вас є, і кажете: «Привіт, я Таня, і тепер я моушн-дизайнер. От, в мене є класне портфоліо, я працюю з професійним продакшеном,
і буду рада вам допомогти з вашими проектами, так? І ви про це говорите, і ви просите, ви приходите потім, після того, як ви працювали всіх своїх друзів, ви їх виписали в таблицю, і ви своєму другу кажете, слухай, а в тебе немає знайомого маркетолога? Він каже, є. І тоді ви берете його контакти, і ти кажеш, а ти можеш порекомендувати мене цьому маркетологу, що я роблю класне відео? Може, супер, тоді він рекомендує і за це теж щось отримує. Так, принаймні вдячність від вас, а можливо навіть гроші, в залежності від того, що буде запропоновано. Точно так само цей друг може порекомендувати підприємців, айтішників і так далі. Так? Один. Так само всі інші. От ваша телефонна книга складається мінімум з 500 десь номерів. І представляєте, скільки замовлень лежить в цій телефонній книзі. Це перше, що вчать на всіх бізнес-курсах всіх підприємців. А ви не є фрілансери, ви не є просто наймані співробітники. Ми вас вирощуємо як вільних людей, які самі обирають, з ким вам працювати. Але зараз у вас період, коли вам треба набрати оберти, набрати, скажімо так, масу, так, в роботі. І тому це те, що критично необхідно робити для того, щоб вас знали. Бо коли вас знають, до вас починають звертатися. При цьому дуже важливо вести Facebook, вести LinkedIn. Це просто must-have. Кожен день, один пост. Просто завести собі як правило. Ви не лягаєте спати, поки ви не виклали якийсь класний пост. І це пост не в форматі «Я сьогодні, у мене був хороший день», а це в форматі там 5 речей, які, ну, 5 проблем бізнесу, які вирішують моушн-дизайнери, так? Які можна вирішити з допомогою моушн-ролика. Там, який можна писати сценарій для моушн-ролика, яка зараз анімація популярна. І от вам ваша задача писати виключно на професійні теми. Ніяких восторгів, ніяких «я покушала, я уїхала», котики, все це нікому не цікаво. Всіх цікавить бізнес, розумієте? Всіх цікавить те, що реально ви робите. Намалюйте якусь ілюстрацію, запостіть одну. Напишіть якийсь класний текст, прикладіть якийсь приклад моушн-ролика, який вам подобається. Це все дозволено, тільки якщо викладаєте чужі роботи, то вказуєте авторство. А так це абсолютно нормально, спокійно. І якщо ви кожен день будете таким чином вести соцмережі, а ми даємо вам план, під цим заняттям у вас буде контент-план. Зробіть це хоча б півроку, поставте собі задачу, там, перший день з 365, так? Я моушн-дизайнер. І вперед, пишете, і до вас будуть підтягуватись люди, вони будуть вас читати і будуть вас замовляти. Але я теж буду, подивіться обов'язково заняття по Фейсбуку, я покажу, як шукати тих людей, які вам можуть бути корисними. Далі. Коли ви розпакували, це ваш iPhone. Це ваш iPhone. Далі, коли ви розпакували свою телефонну книжку, те, що ви робите, ви приходите до тата і кажете, тату, ти знаєш, я зараз моушн-дизайнер, дивись, у мене є дуже класні роботи, і от як це працює. А це працює так. Є якийсь бізнес, так? І повз нього, повз цей бізнес, кожен день проходить багато-багато клієнтів. Вони просто проходять повз. Якщо ми отут ставимо моушн-ролик, так? Тоді ці клієнти, вони звертають увагу на цей бізнес, і вони приходять і стають його клієнтами і приносять йому гроші. Розумієте? Тому, як взагалі працює ролик? Отут є, наприклад, зробимо так. Вам треба зрозуміти просту річ. Ви не просто робите ролики, ви допомагаєте бізнесу вирішувати їх задачі за допомогою відео. І от є, наприклад, цільова аудиторія, так? Це А. Коли ваш ролик потрапляє в цільову аудиторію, це одразу дорівнює продажі, а це дорівнює гроші. Ваша задача – це сказати клієнту, пояснити йому, що якщо оце не зробити, то ця цільова аудиторія, вона піде не до нього, а піде кудись в інше місце, і вона взагалі не буде знати, що це існує. Ролик – це емоція, і наша задача – це закохати в бренд вашого, скажімо, бізнесмена, для якого ви працюєте. Тому задача, щоб коли, наприклад, на сайт, на який запускається трафік, так, ми отут десь в цю воронку ставимо відео, якесь анімоване або просто живе відео, так, і в нас люди не просто там потрапляють в воронку і проходять, так,
А вони осідають на це відео, вони його дивляться і вони купують з нього, розумієте? Тобто в них був там була конверсія 1%, ми поставили відео і конверсія стала 6%, розумієте? І це означає, що він заробляв там 10 тисяч доларів, ми поставили відео і він почав заробляти 60 тисяч доларів, розумієте? Тобто це X6. Тобто відео сьогодні – це та штука, яка реально допомагає бізнесу розвиватися. Просто його треба, ну, правильно зробити. І ви прекрасно знаєте, є приклади, коли, ну, запускається ролик, якщо його правильно запустити, ну, то результати можуть бути просто шаленими. І якщо цей бізнесмен, йому мало просто поставити відосик. Йому треба поставити його в правильне місце, потім йому треба запустити сюди трафік, чого частіше це все не буває. І треба, щоб люди подивились це відео, тоді вони почнуть купувати, і отут будуть покупки і гроші. Це те, що треба буде пояснювати підприємцям, і вони це будуть розуміти і будуть вас замовляти. Тому ви приходите до тата і говорите: «Тато, є отака штука, і от як працюють моушн-ролики. Скажи, будь ласка, в твоєму оточенні є оці ребята?» І він відкриває свою телефонну книжку, листає і каже: «Да, в мене є друг, в якого є доступ, так, до якихось таких от ребят». І тоді ти йому говориш: «Тато, можеш, будь ласка, порекомендувати мене оцьому своєму другу? Може, він знає ще когось?» І отак коло за колом, ви таким чином можете добратись до величезної кількості народу. Тому з чого починаємо? Починаємо ми з телефонної книжки. Спочатку те, що ми робимо, ми розпаковуємо ваш айфон і вашу телефонну книжку. Далі, коли ваша телефонна книжка закінчилася, тоді починається тата, далі мами, брата і всіх. Ваша задача – це зробити так, щоб ваші рідні працювали, ну, грубо кажучи, працювали на вас. Тобто, щоб вони були вашими, скажімо так, адептами, вони допомагали вам на вашому шляху. І тоді вони, по-перше, будуть відчувати свій вклад і свою таку сопричасність до вашого успіху, а по-друге, вони почнуть вас підтримувати і вам допомагати. Я вам можу сказати, в мене було багато таких випадків. Наприклад, в мене є молодший брат, який взагалі займається іншою сферою, він займається автомобілями, і його, якби, відеопродакшн не цікаво, а мене цікаво. І він дуже такий комунікабельний хлопець, і ви не повірите, але мій перший проект на продакшн мені дав саме мій брат. Тобто ми зняли одне відео безкоштовно для наших друзів, і потім він сказав: «Оля, я бачу, ви зняли класний ролик, а в мене є підприємець, для якого потрібен ролик. Ти можеш зняти?» Я кажу: «Та, звичайно, можу, в мене є команда». І ми зняли один ролик, і потім з цим клієнтом в нас 2-3 роки була постійна співпраця, розумієте? Потім мій чоловік, він сказав: «Слухай, я працюю в компанії, нам потрібен ролик». І так прийшла ще одна колаборація, і ми теж знімали ролик, розумієте? Тобто, а потім ми запустили сайт, і в нас ми почали приймати участь в різних тендерах, ми почали співпрацювати з рекламними агенціями, потім поїхали в відрядження за кордон, і закордонні проекти почали брати. Потім ми зробили проект, і про нього дізналися багато людей, і почали теж приходити, і досі про нього згадують. Загалом, тобто, і проєкт просто я написала в Фейсбуці пост, в нас народився цілий величезний проєкт, під який була конкретно окрема команда, і ми окремо його робили. Тобто все це немає ніякого, нічого складного, це ніяка не магія, просто ви спокійно в вашому оточенні вже є ваші клієнти. І це ми ще з вами не дійшли до Фейсбуку, Апворку, Behance, Інстаграму і так далі. Звідки вже наші студенти беруть клієнтів? LinkedIn того самого, так? Тобто у вас є всі шанси мати море клієнтів. І ваша задача є проста. Якщо ми все це систематизуємо, так? От все це для чого ми малювали? Для буквально одної невеличкої цілі. Ваша задача на найближчий час – це 5 нових клієнтів в місяць. Це не означає, що ви будете самі робити 5 роликів, ні в якому разі. Але це означає, що ви будете приймати участь в там 10-20 проєктах в місяць. Тому що 5 проєктів привели ви,
еще 5 проектов, принес кто-то еще, еще там 15 проектов, это наши проекты, и вы в этом всем принимаете участие, даже если вы по одному, по два кадра в этом, ну, сделали в том ролике, у вас уже разрастается портфолио. И таким чином ви і заробляєте гроші, і працюєте в різних командах, і оці 5 клієнтів супер, якщо це саме ваші клієнти, тому що вони приходять до вас. І якщо оці 5 клієнтів вже замовили у вас, вони, і вони задоволені, через рік вони принесуть вам X5. Тобто реально у нас 86% клієнтів замовляють повторно в найближчий рік. Як мінімум один ролик. Це означає, що через рік вам вже не треба буде займатися пошуком клієнтів. Тому що якщо ви генеруєте, от як наш студент, мінімум один проєкт місяць, за 12 місяців це 12 проєктів, а прийняти участь ви можете взагалі в багатьох-багатьох проєктів, тому що такі, ну, є ви, є ваші одногрупники, і всі ви є в одному, в одній тусовці і в одній колаборації величезній, так? І якщо ви, наприклад, за цей рік як мінімум зробили 12 комерційних проєктів, як мінімум, це круте портфоліо, і це 12 клієнтів, які ви знаєте, це тільки ваші 12 клієнтів, так? Які у вас замовлять ще. І прийняли участь іще там хоча б в 10, то у вас є плюс 10, так? То у вас є 22 проєкти за рік. Це круте портфоліо. І це крутезний досвід, з яким ви далі Art Direction, власна студія, виїхати за кордон, що завгодно. Чого? Бо у вас є багато колаборацій, багато проєктів, багато відгуків і все. Але все це починається з того, що ви робите, хоча б ви знаходите 1-5 проєктів в місяць. Ви. Чому? Тому що якщо Відеоматіка вам дасть ці проекти, то це наші клієнти, які через рік повернуться до нас. І це не є вудочка, це все одно не дасть вам впевненості і це не дасть вам, якби, можливості самим заробляти, тому що ви постійно будете прив'язані до нас і будете трястись, щоб з нами все було добре. Розумієте? З нами і так все буде, але ваша задача на цьому курсі навчитися генерувати клієнтів самостійно. Бо як тільки ви це зможете робити самі, у вас розв'язані руки. Ви хочете з нами, будь ласка, хочете з кимось іншим, будь ласка. Тобто ви є повноцінним спеціалістом, який йде до своїх цілей, працює з тим, з ким вони хочуть. Тому починаємо з оцих кіл. Пробуйте, якщо щось, якісь питання, одразу пишіть. І я можу вам сказати, окрім відео, ви також можете прийти в агенцію нашу, так, і агенція зробить людям просування. Тобто це інтелектуальні комплексні системи, які дозволяють клієнту зробити так. Він приходить і каже, в мене є $1000. Він вкладає $1000 на вкладення, так? Він умовно каже, вкладає $1000 і отримує X10. Це так, як працює, ну, наш маркетинг, наші системи, так? Це, ну, те, що ми сьогодні робимо для наших клієнтів, там, або X20. Або клієнт приходить і говорить, карантин, в мене закрили ресторан, я не знаю, що мені робити. Або карантин, закрили готель, і я не знаю, що робити. Ми знаходимо таке рішення, яке дозволяє йому навіть при карантині заробляти якимось іншим шляхом. Розумієте? Тобто, ну, ми знаємо, як це робиться, в нас є великий досвід, тому крім того, що ви робите відео, ви також можете ще приймати участь в маркетингу. Це максимально важлива штука, тому welcome. Окей, тепер ви знаєте, як працює колобіг клієнтів в природі, і маєте друге завдання за це заняття. І воно звучить так. Ви, як студенти, мусите, просто мусите, це не для мене, це для вас, взяти мінімум 3 проекти в місяць. Ви це робите не для себе. Ви це робите для тих одногрупників, які у вас є. Ви для себе, ви здобуваєте навик, просто скіл здобувати проекти, але ви це будете робити не самі. Все, що можна, щоб робили студенти, як і в нашому продакшені, так і в тому проєкті, який буде ваш, все це будуть робити ваші одногрупники плюс спеціалісти обов'язково. Тобто все це буде під контролем, але якщо кожен з вас хоча б 3 проекти в місяць буде приводити,
ви будете всі мати скіли з пошуку клієнтів, ви будете мати класне професійне портфоліо, і ви зможете робити багато комерційних робіт всі разом. Це означає, що у вас вже на курсі ви будете нормально заробляти і дуже добре себе почувати. Тому це задача кожного з вас. Мінімум 3 проекти в місяць – це те, що железно мусить зробити кожен студент відоматики тепер. Чому не потрібно чекати закінчення курсу, щоб почати брати клієнтів? Тому що, як я вже казала, у вас є янголи за спиною, і який би складний проєкт не був, хоча це буде віртуальна реальність, доповнена реальність, 3D, VR, VFX, просто зйомки, монтаж, якісь рекламні зйомки, не суттєво. Щоб це не було, обов'язково продакшн це витягне. У Відеоматіки є 8 років досвіду, і ми завжди готові підтримати вас. До того ж, при спілкуванні з клієнтом ви можете демонструвати наше портфоліо тільки в тому випадку, якщо проект буде контролюватись продакшеном і це буде договір з продакшеном. В такому випадку ви, як наші студенти, маєте повне право демонструвати презентацію, яку ми вам дамо, нашої агенції, наші результати, наші кейси. Це все ви можете показувати і відправляти вашим клієнтам абсолютно спокійно, але погодження бюджету іде виключно з нашими продюсерами, тому що щоб ви не пообіцяли людям те, що потім буде нереально зробити саме по бюджету. Тому це абсолютно без проблем. У вас, якщо у вас поки що немає портфоліо, це ніяка не проблема, тому що за вами стоїть великий продакшн, який має багато-багато досвіду. Просто наша задача зробити так, щоб ви отримали оцей перший досвід взяття клієнтів. І у вас на це є час курсу, кожен місяць 3 проекти – це те, що ви мусите робити. Тоді, коли ви під час курсу набираєте цю висоту, тоді після курсу у вас вже буде. Представляєте, якщо ви там вчитесь рік, то за курс ви робите десь біля 30 робіт і заробляєте на цьому гроші. Тому без проблем. Це дуже класна штука, яка реально працює. Як функціонує взагалі вся ця система, про яку ми зараз з вами говоримо? Шлях клієнта, який ви проходите від першої зустрічі з ним до фінальної здачі проєкту разом з нами. Перш за все, вам буде потрібно ідентифікувати клієнта. Тобто ви спочатку визначаєтесь, в який спосіб ви хочете знайти цього клієнта. І це мусить бути або колообіг клієнтів в природі. Так, от ви прослухали це заняття, ви мусите це зробити, виписати всі кола, які існують, так, у вас, і потім ці кола пропрацювати. Тобто, от, наприклад, якщо, наприклад, у вас є батько, так, ми вже з вами говорили, у вас є батько, у батька є просто море контактів, але з цих море контактів є ще море контактів. І якщо ви просто підете з батьком на каву і почнете розпаковувати його телефонну книжку разом з ним, то ви знайдете просто отак клієнтів, яким необхідно відео. Але до того подивіться заняття 2, для того, щоб ви розуміли, що саме ви їм пропонуєте. І от ідентифікація клієнта, я зараз розповім, що це таке. Тобто визначення, хто саме є вашим клієнтом, і натраплення на нього, скажімо так. Тому що не всі є нашими клієнтами в даному випадку. Далі підготовка до зустрічі, зустріч та бриф, авансовий платіж, тому що ми працюємо, і ви також працюєте тільки з авансовими платежами. Далі сценарій, сторіборд, продакшн, зйомка або створення ілюстрацій та анімацій, постпродакшн, це кольорокорекція, саунд-дизайн, озвучка і так далі. Далі ми здаємо готовий продукт, отримуємо повну оплату і далі у нас іде просування відео, якщо це клієнту потрібно, в нього немає свого маркетингу, частіше за все в нього його немає, тоді це окреме бюджетне просування і, власне, йде просування відео клієнта і взагалі його бренду як такого, тому що там буде не тільки відео, а це ціла система, яка на нього працює. Тепер розбираємо з вами по етапам. Ідентифікація клієнта. Хто може бути нашим з вами клієнтом на відео і маркетинг? Перше – це маркетологи і директори по маркетингу великих компаній формату банків, якихось айтішних компаній, це можуть бути виробничі компанії типу якихось, наприклад, аграріїв або там виробників мастил, виробників
фарб, іще, тобто це виробництво, наприклад, або якась обслуговуюча компанія, або якась інформаційна компанія, або фінансова компанія. Тобто нас цікавлять перш за все великі бренди, тому що в них є бюджет на те, щоб просуватися. Це в першу чергу, коли ви зустрінетесь з вашим батьком на каві, то вам потрібно перш за все питати про саме такі великі компанії, хто є, які виходи на них є. От. І далі я розкажу вам, як з ними комунікувати. Другий сегмент нашої з вами цільової аудиторії – це, власне, айтішні компанії. І тут вас також цікавлять, з одного боку, маркетологи, які приймають рішення про закупівлю рекламних роликів, або Chief Marketing Officer, тобто такий директор по маркетингу, і також CEO компанії, так? Тобто людина, яка керує цією компанією. Частіше за все, саме вони приймають рішення про закупівлю роликів. От. І також, якщо ми пройшли з вами великі компанії, тепер ми з вами йдемо до менших компаній, а саме це можуть бути директори компанії, які виробляють щось, наприклад, виробники взуття, виробники одягу, виробники, ну, якісь не дуже великі аграрії, наприклад, виробники упаковок, коробок, ну, тобто, чого завгодно, що тільки можна собі уявити, це ті самі соки, вся хоріка, тобто, от ви йдете, наприклад, по супермаркету, бачите виробника, мовно кажучи, якогось йогурту, і ви просто пробуєте цей йогурт, якщо він вам подобається, то ви просто дивитесь, хто його конкуренти, одразу можете подивитись, чи він є в інтернеті. Тобто, чи є в нього Інстаграм, чи він просувається, в нього є ролики на Ютубі, чи в нього є сайт, чи в нього є якийсь маркетинг. Тобто, ваша задача його погуглити добре. Якщо його немає, тоді ви можете просто написати йому лист, ми далі покажемо, як ці листи виглядають. І з досвіду наших студентів майже в 100% випадків їм відповідають. Тому ми з вами можемо працювати з якоюсь великою системною компанією, яка не представлена на ринку, тобто ніхто не займається їхнім маркетингом. І з одного боку ми допоможемо цій компанії, а з іншого боку у вас буде класний клієнт. От, тобто, ви просто цій компанії можете написати листа. І нас цікавлять з одного боку директори, а з іншого боку наша аудиторія – це помічники директорів, тобто помічниці, секретарі. Тому що саме вони займаються таким вступним відбором спеціалістів, які будуть працювати з компанією. Тому що директор не буде сидіти і моніторити продакшени, а от його помічниця абсолютно спокійно. От, далі це підприємці, малі підприємці, тобто, може, у вас є знайомі, які, наприклад, там роблять сайти, або вони дають якісь послуги для бізнесу. Тобто, ви можете помоніторити, це невеликі підприємці, в яких там до 20 людей в штаті, 10, 15, 20. От, тому це можуть бути міста, наприклад, це може бути дирекція міст абсолютно спокійно. Тобто, це теж можуть бути ваші клієнти. Ну і нас цікавлять стартапи. Стартапів немає багато грошей, але $2000, які потрібні на відео і вступне просування, вони є практично в усіх, особливо якщо це медобладнання якесь, ну і якісь такі от самі тематики, в них 100% є гроші на те, щоб просуватись, і їм це реально потрібно, бо частіше за все вони просуваються через торгівельних представників. Це мега дорого, мега неконтрольовано і неефективно. Найменше нас цікавлять якісь магазини, готелі, ну, бо насправді ми пробували з ними працювати, сказати, що там є для нас робота, не дуже, тобто якісь доходи, ясно, можуть бути, але вам це буде не цікаво, і продакшену це теж буде дуже не цікаво, тому або це Хаят, або там якісь Редісон, ну, тобто великі готелі. Але якщо там, наприклад, це хостел або готель на 15 номерів, то ми його заселяємо так за один день, і це не дає ні нам, ні вам, ні їм особливих там результатів. Тобто нас би цікавив якийсь великий бізнес. Так само, ну, для того, щоб ви могли заробляти на цьому гроші. Але ясно, що вчитися можна, ну, і на менших, не буде менше вимог, от, але буде все класно по продакшену. В будь-якому разі це буде дуже-дуже добре. Окей, далі ви можете спілкуватися з ними
будь-яким з доступних вам способів. Це може бути Фейсбук, можуть бути мейли, це може бути просто тато домовився. І про що тато домовляється? Він домовляється про безкоштовну консультацію, яка є з вами обов'язково, щоб ви вчилися, як це робиться, і це є з нашим продюсером. Чому це і нашим маркетологом? Чому це необхідно? Тому що на цій зустрічі ми вже покажемо людині, як мусить функціонувати система для того, щоб він міг при своєму бізнесі отримувати X2, X3, X10. Тобто ми не просто створюємо відео, ми будуємо таку систему, при якій людина може заробляти більше. І так, перший контакт – це ідентифікувати клієнта, проаналізувати потребу цього клієнта, познайомитися з ним, тобто зробити такий small talk про погоду, про те, ну, що вам з ним приємно познайомитись і т.д. і т.п. От далі вам потрібно буде дізнатися більше інформації про компанію, її досягнення, переваги клієнтів і так далі. Тобто, взагалі дізнатися, що це за компанія. От далі вам потрібно дізнатися, які є проблеми в цих клієнтів. Наприклад, там компанія займається виробництвом, і в них недостатньо клієнтів. Так, це величезна проблема, тому що, наприклад, у нас є клієнт, вони займаються сигналізаторами газу. Так, це штука, яка рятує життя насправді. І в них вони за рік виробляють стільки, скільки можуть виробити за один день. Прикиньте, тобто в них масштабування може бути на 300 разів, якщо ми зробимо їм продажі. Наприклад, так? Це дуже крута штука. От, і тобто так само є в більшості виробництв в Україні. Це стосується виробництва будинків, якогось дерев'яного виробництва, того самого сільського господарства та багато-багато всього. Так? Всі товари майже хоріки, які є, які не рекламуються. Тому ваша задача – це спочатку зрозуміти, чи це той клієнт, який нам потрібен, чи ми можемо йому допомогти далі, проаналізувати його потреби, тобто подумати, чим саме ми зможемо йому допомогти. І це не мусить бути в форматі обов'язково знімати відео, бо його нема. Це мусить бути аналітика, яка складається з, ну, з потреб його цільової аудиторії, з того, хто буде це дивитись, де він буде це дивитись, як ми до нього достукаємось. Тобто вам потрібно буде, ну, трохи розібратись в маркетингу, я для цього запишу наступне заняття. От. Далі, коли ви зустрічаєтесь з цим клієнтом, ніколи не робіть так одразу. Я маркетолог там, або я відеомейкер, я знімаюсь відео, зараз я вам розкажу все про відео. Ні. Перш за все, це людина. Ви мусите з ним сісти, поспілкуватися на рівних, а не отак, ну, як зайчики, знаєте, часто таке студенти роблять. От, ви мусите бути підкованими в вашій темі, і ви розумієте, цю зустріч ведете ви, тому ви мусите до неї дуже добре підготуватися. Я розповім, як саме. От, тому перше, що ви робите, це small talk про погоду, про те, як сьогодні виглядає ринок, про якісь політичні, або, ну, про політику краще не говорити, ми уникаємо тих тем, де можуть бути якісь суперечки. Small talk є для того, щоб просто налагодити контакт, чай, кава, якісь печиво купити людям безглютенове, знаєте, особливо буде круто, якщо ви проаналізуєте, хто ці люди, і ви зможете купити їм саме те, от, що їм подобається, так? І оце буде реальне попадіння. Тобто ви можете сказати, я бачу, ви вегетаріанець, тому я купив вам вегетаріанське печиво. Оце буде просто бомба, і за таке вас реально запам'ятають і оцінять. Це не значить, що якщо ви купили людині печиво, вона вас мусить щось замовити. Ні, це просто хороший тон, і, ну, це завжди приємно. Добре. Якщо клієнт не замовив вас зараз, він може замовити трошки пізніше. Це класична практика, тому нічого не очікуйте, просто приходьте поділитися тими знаннями, які у вас тепер є. От. Перед тим, звичайно, потрібно дізнатися більше про компанію, її продукти клієнтів, для того, щоб вам було предметно, про що поговорити. Бо якщо ви знаєте переваги компанії, ви знаєте, як це можна підсвітити в різних іпостасях, так, і що можна в таргет запустити, що можна в YouTube показати, що можна зняти в відео і напряму показати клієнту, що можна зняти в форматі сторітелінгу, що можна в якомусь 15-секундному преролі показати, і т.д., і т.д., і т.д. Тобто вам потрібно добре розібратися в цьому продукті. Це не займе у вас більше там півтори години, але просто ввечері сядьте, полистайте. Це для вашого розвитку теж корисно.
Далі, обговорити з клієнтом, як ми вирішуємо такі проблеми на інших прикладах, так? Тобто, ви можете до цього написати мені, я дам вам контакт продюсера, і ви зможете поспілкуватись, чи є у нас клієнт на схожу тему, і що ми зможемо йому запропонувати схожого. Тобто, розказуйте історії, як це було в клієнтів. Наприклад, в нас був клієнт, який займається віконними компаніями, і проблема була в тому, що багато хто, тобто висока конкуренція, і багато хто займається віконними компаніями. Ми зняли відео, запустили його в Таргет, і в них одразу це відео погнало набирати перегляди, і в них збільшилась кількість клієнтів суттєво, що вони навіть зробили ще один бренд і почали розділяти цих клієнтів, тому що їх було насправді дуже багато, виробництво з ним не справлялось. Тому такі історії вони реально продають. Далі, потрібно обговорити з клієнтом про те, як ми вирішуємо такі проблеми в принципі і як це може виглядати для нього. Тобто на оцій зустрічі з нашим продюсером, безкоштовній для них, ми розкажемо, як взагалі функціонує система переводження клієнтів в їх ніші і зможемо зробити йому першу таку вступну пропозицію на словах, скажімо так. Потім він мусить заповнити бриф конкретно про свою компанію, і ми про це мусимо домовитись з ними на зустрічі, щоб він заповнив бриф про свою компанію, і тоді наш продюсер може порахувати точну вартість робіт і прогнозовані результати, які це дасть. Далі, підготовка до зустрічі. Наша задача – вивчити, чим займається компанія, знову ж таки, ми про це ж з вами вже говорили, і підготовка до зустрічі включає в себе збір класних референсів. Зазвичай це закордонні референси, які шукаються по тематиці цього клієнта на Vimeo, тому що на YouTube буде дуже тяжко знайти. На Vimeo просто пишете, наприклад, Agro Story. Так? Да, якщо ви хочете сторітелінг про аграрію зняти, то ви пишете Story Agro або Agro Story, або сторітелінг. Ви шукаєте на Vimeo, і ваша задача хоча б 3-5 референсів різних мати, які, як ви вважаєте, можуть зайти. Але ви не настоїте, ви просто кажете, клієнт, ми тобі показуємо як приклад, ти можеш сказати, що це взагалі не підходить, і окей, ми зробимо інакше. От, але тобі принаймні є що показати. Я вам кажу, відео і приклади продають набагато краще, ніж слова. Взагалі, ми з вами на зустрічі ніколи нічого не продаємо. Ми не розказуємо дуже багато про себе. Ви можете тільки сказати, що це український продакшн, який є достатньо відомим, працює з великими міжнародними європейськими клієнтами, американськими також, що у продакшн є клієнти з іменами, що ви є частиною цього продакшну, так, якщо ми з вами разом працюємо в даному проєкті. І ви також говорите, і далі це буквально п'ятихвилинна, просто в розмові ви можете це десь про це поговорити, але насправді зустріч з клієнтом присвячена виключно йому. Ви допомагаєте клієнту вирішити його проблему за допомогою тих інструментів, які у вас є. Це так само, якщо ви приходите, наприклад, до лікаря, до стоматолога, він не розказує вам про себе дуже-дуже багато. Там, я такий-то учився, женився, хрестився, нікому це не цікаво. Він одразу залізає тобі в рот, дивиться, що там відбувається, і одразу говорить, треба оце зробити, і говорить план дій. Теж так само і ви коли приходите до клієнта, small talk, дуже коротко переговорили про те, чим ви займаєтесь, чим вони займаються, і далі ви кажете, окей, які є зараз проблеми і які є задачі, які хотілося вирішити, що стосовно маркетингу і приводження клієнтів. І він вам розказує, ви говорите, окей, у нас є, у нас, наприклад, був такий кейс, ви просто розмовляєте з ним, ви розповідаєте, як ви це робили для когось, наприклад, для Volvo або для якогось такої серйозної компанії, клієнти реально на це вони це люблять в Україні. Вони в більшості своїй нічого не розуміють ні в маркетингу, ні в продакшені. Тобто, якщо вони ще не працювали з цією сферою, готуйтесь до того, що це буде чистий ліст, який може бути щось колись чув, але він в принципі не розуміє, про що ви говорите. Тому сторітелінг і розказування історій – це те, що допоможе пом'якшити оцю ситуацію і щоб він не відчував себе аж надто недобре
поруч з вами, якщо ви будете якимись термінами з ними розмовляти, вони не шарять. А от якщо ви говорите, що це допомогло вашому клієнту зробити, там, як в нас з Volvo, да, оборот плюс 2,6 мільйона євро, ну то це на нього впливає капітально. І якщо ви говорите, а є маленька компанія, яка зняла відео і просто розіслала його своїм клієнтам і заробила плюс 200 тисяч євро, 200 тисяч євро – це, звісно, не 2 мільйони, але це дуже суттєві гроші. Це дуже суттєві гроші, повірте. Тому, власне, отакі кейси, вони класно продають. Тому треба буде, щоб ви почитали презентацію, реально вивчили це. Далі. Нам потрібно буде зібрати перед зустрічю класних референсів. Мада завжди просить презентацію. І дуже класно, якщо у вас буде якийсь класний планшет або ноутбук, типу Apple якийсь. Ну, не стіло, що це буде Apple. Вам просто треба мати завжди при собі, що показати. Далі, проаналізувати конкурентів. Ми вже казали, не треба ні в якому разі, не можна розповідати. А ви знаєте, що ваші конкуренти роблять щось краще, ніж ви? Це просто аут, і завжди це хтось зробить. Я просто вам умоляю вас, ніколи це не робіть. Ви уявляєте, як себе відчуває людина, яка там по 10-15 годин кожен день впахує, а це так завжди, якщо це власник бізнесу. Тому ніколи так не робіть. Це ви просто берете як нож в спину, клац, і такий, все. Ну, буде супер, якщо ви просто проаналізуєте цих конкурентів і будете з ним говорити з його точки зору, типу, наприклад. Там, окей, Петр Іванович, ви займаєтесь там, умовно кажучи, офіси здаєте в оренду, у вас є великий офісний центр. Він ще половину недороблений, але нічого страшного, виглядає вже більш-менш нормально. Але ми проаналізували ваших конкурентів для того, щоб виявити, які, чого в них немає, а що є у вас, що ми можемо підсвітити. Наприклад, якщо ми говоримо про Київ чи про Одесу, Львів, якісь велике місто, то дуже часто проблеми з парковкою. І якщо Петра Івановича є парковка, це просто щастя для клієнтів. І ми говоримо, Петр Іванович, дивіться, ми проаналізували ваших конкурентів, ні у одного з них немає нормального доступу до парковки, в когось є, але платний там 30 гривень в годину. А у вас безкоштовна парковка і у кожного є своє місце. Класно, це перевага. І Петр Іванович, так-так-так, що ви ще знаєте про моїх конкурентів, які там в них ціни? Бо він реально не знає. Частіше за все, підприємці не аналізують своїх конкурентів, і це їх величезна проблема. Тому що це інфа, яка дає вам море ідей, що можна було б покращити у вашого клієнта, і тому завжди це робіть, це дасть вам велику-велику перевагу. Тому наша задача на зустрічі не засмучувати клієнта, а навпаки підтримувати його і казати, а дивись, можна ще отак, а дивіться, можна ще отак. Давайте, ну, ми, типу, накидаємо ідей, але ми потім спогодимо це з вами, складемо це в структуру, запустимо, і у вас буде це працювати, і ця система буде приносити вам клієнтів. Круто? Круто. Тому в такому ключі ми з ними спілкуємось. Підготувати одразу такі важливі питання, 3, 5, 7 питань, які критично важливі для того, щоб зрозуміти продукт компанії та зробити ефективну кампанію, рекламну кампанію для цього бренду. Наприклад, це стосується, ну, їх переваг. Так, це якісь питання по самому продукту, з чого складається та шоколадна паста, наприклад, або там цю рибу, звідки її привозять, ну, умовно кажучи, такі важливі речі з точки зору клієнта, клієнта вашого клієнта, от, які буде це замовляти, і всі возраження та всі заперечення ми мусимо закрити в ролику або в сайті, чи що ми там будемо для нього робити. Тобто ми мусимо підсвітити переваги, закрити заперечення цими перевагами. Наприклад, в нас рибу ти мусиш замовляти, так? Тобто її немає тут на складі. Ти мусиш її замовляти, вона до тебе прийде через 3 дні. Це проблема, тому що ти не можеш просто прийти і її купити. Але зате наша компанія не вбиває там тисячі цих риб для того, щоб потім половину викинути. Ні, ми це робимо от в такий спосіб. Тобто ми пояснюємо клієнту, як закриваються заперечення. Поясненням, чому саме так. От. Або навпаки, ми так, ми вбиваємо тисячу риб, але ти можеш прийти і купити в будь-який момент. Ну, я просто умовно вам приводжу приклад на першому бізнесі, який приходить на розум. Окей. Далі, тобто підготувати питання – це обов'язково, але не завалюйте клієнтів елементарними питаннями. Тобто, якщо ви можете знайти відповідь самі в інтернеті або здогадатися, ну,
то тоді не треба це питати. Ви питаєте виключно те, що буде потрібно для складання кошторису і для руху вперед. Окей, наприклад, яку кількість клієнтів ви реально можете витягнути? Це важливо. І т.д., і т.п. Добре знати презентацію продакшену. Ми дамо вам окремо в додатку, зможете знайти окрему презентацію продакшену. Вивчіть її, ви мусите знати, скільки років працює продакшен, з якими клієнтами, всі сторітелінги, всі історії, що хто приніс, тобто яке ми зробили відео, який результат це принесло. Це все ви мусите знати на зубок. Тоді вам легко буде оперувати цими фактами і спокійно будете брати клієнтів, і все у вас буде good. Далі. Зустріч з клієнтом, зовнішній вигляд, просто з іголочки, бізнес-кежуал, ніякого, просто шорти, футболки, ні, це не діловий стиль, і за це одразу в бан. Пунктуальність, це ви мусите прийти хоча б за 10 хвилин до зустрічі, але це не означає, що ви можете дзвонити і казати: «Іван Іванович, я вже прийшла!» Ні. Є зустріч, вона починається рівно там у 15-й годині. Це означає, що подзвонити ви можете лише в 15-й годині, сказати «Доброго дня, як я могла б до вас піднятися?» Все. Максимум там за 2 хвилини. Далі, small talk, обов'язкова штука, вже говорили. Підготувати elevator speech, тобто розмову в ліфті. В мене так, ми продали один проект, причому не продали, я просто їхала з маркетологом в ліфті і кажу: «Слухайте, я тут бачила таку класну штуку, подивіться, віртуальна реальність». І вона бере в руки мій телефон і так: «Воу!» І ми просто зупиняємось, хоча ми вже їхали з зустрічі, і через місяць ми робили проект VR великий, і зараз мусимо робити ще один. Просто розмова в ліфті може принести вам плюс пару десятків тисяч доларів. Тому будьте завжди готові, і у вас в телефоні завжди мусять бути всі ролики продакшену, не в Ютубі, а в швидкому доступі з лайками, знаєте. Далі. Основна зустріч. Ви ведете цю розмову. Не дозволяйте клієнту вести. Ви ведете, і ви ведете її в його інтересах. Задаємо питання, наводимо приклади, історії і так далі. Показуємо референси. Клієнти не ведуться на історії, вони ведуться, ну, точніше, вони ведуться на історії, вони не ведуться на бла-бла, не підкріплене референсами. Якщо ви щось можете показати, оце вже толково. Домовляємось про наступний крок, обов'язковий елемент. Якщо ви просто зустрілись, поговорили, йому все сподобалось, ви такі: «Ну добре, до побачення», він про вас тут же забув. І оце, я не буду надзвонювати клієнту, він, напевно, колись років через 5 про мене згадає. Ні, ви пішли, він забув про вас ту ж саму секунду. Тому обов'язково подзвоніть йому і нагадайтесь. Тепер, що стосовно грошей, ви ні в якому разі, принаймні поки ви працюєте з нами, ні в якому разі не беріть гроші на карту. Це дуже погана історія, і вона завжди вам аукнеться тим, що клієнт буде чимось незадоволений. Ми дуже детально все прописуємо в нашому брифі і в нашому договорі, тобто в клієнта не буде ніяких питань, тому що якщо раптом є якась проблема, і раптом щось там він хоче не 2 хвилини, а 6 в 3D, то йому одразу показується договір, кажемо: «Клієнт, перепрошую, у нас по договору і по бюджету 2 хвилини, якщо ви хочете 6, окей, X3 по бюджету. Інакше у вас будуть дуже великі проблеми, і клієнти завжди будуть незадоволені. Чому? Дуже просто, бо ви неправильно з ними вчинили на старті. Старт визначає те, як будуть розвиватись події далі. Тому всі платежі і йдуть виключно на офіційний рахунок компанії, ми платимо з них податки, це все є в бюджеті, клієнт про це все знає. І навіть якщо клієнт платить з карти, ми виставляємо йому спеціальне посилання, він переходить за цим посиланням, оплачує, і ці гроші йдуть знову ж таки на рахунок компанії, з яких ми платимо податки, все чисто, благородно і красиво. Так мусить бути, і клієнти теж мусять це розуміти. Далі, договір ми підписуємо обов'язково. В договорі прописуються всі нюанси, хронометраж, референси, все-все-все, що може далі впливати на ціну, цим займається продюсер. Як відбуваються оплати? Це може бути в кількох варіаціях, але обов'язковий авансовий платіж. Бюджет формує продюсер нашої компанії або іншої якоїсь, не суттєво, але все-таки. Це продюсер, який має 5 плюс років досвіду, і він знає, які нюанси можуть бути, тому цим він займається. Далі, оплати можуть бути в двох варіантах. Варіант перший – це 50% аванс, ще 25% за 3 дні до зйомок після здачі сценарію,
і ще 25% після здачі проєкту. Це перший варіант. Ну і другий варіант, це більш розділено. 25% аванс, 25% після затвердження сценарію, ще 25% за 3 дні до зйомок, коли всі зйомки підготовлені, але за 3 дні до зйомок він затверджує, або після затвердження ілюстрації, і ще 25% після здачі проєкту. Але так чи інакше, за 3 дні до зйомок мусить бути 75%, ще 25% вони оплачуються після здачі проєкту. Чому? Поясню, тому що на зйомках ми мусимо всі служби, оренду техніки, людей, ля-ля-ля, все це ми мусимо заплатити. Ну і це є тих 75%. І 25% це після здачі проєкту. Всі гроші вносяться ще раз за договором на рахунок компанії. Далі, бюджет та оплати спеціалістам. Якщо це ваш проєкт, який прийшов від вас, то ви отримуєте, відповідно до того, наскільки це великий бюджет, ви отримуєте від 5 до 10%. Ми це з вами завчасно оговоримо. Взагалі всі фінансові питання завжди вирішуються до початку роботи. Це максимально важлива штука. Тобто, якщо ви зробили проєкт, а потім сказали, я ж працювала, може ви мені щось заплатите? Ніхто ніколи вам за це не заплатить, тому що ви мусите домовитись про гроші до початку роботи. Далі, комерційні проекти, які ви робите з нашим продакшеном, по-перше, ви отримуєте за те, що ви привели цього клієнта, 5-10% від загального бюджету. Плюс ви маєте гонорар відповідно до договору нашого з вами і відповідно до того, що ви можете зробити станом на сьогодні. Якщо ви тільки прийшли на курс, то тоді ви просто будете приймати участь в цій роботі і відповідно до того, що ви вмієте вже, ви будете мати якийсь кусочок своєї роботи. Чим більше ви будете проходити, чим більше буде у вас знань, тим ви зможете брати більший кусок проєкту і тим більше буде ваш гонорар. Далі, ви можете використовувати відео як частину вашого портфоліо. Наш продакшн це тільки вітає, тільки в тому випадку, якщо проєкт не передбачає тотальне NDA, яке в нас дуже часто буває. Але якщо ми працюємо з українськими проєктами, то частіше за все NDA немає, тому у вас таких проблем не буде, але це теж прописується в договорі обов'язково. Далі, етапи роботи над проєктом. Підготовка, ідентифікація клієнта, зустріч і т.д. і т.п. Потім, коли він вносить аванс, починається робота над проєктом. А саме, спочатку пишеться сценарій. В 100% випадків сценарій пише продакшн. Ми не беремо клієнтів, тобто якщо проєкт приходить від рекламної агенції, без проблем, тоді їх сценарій, ми просто робимо режисерський трітмент, і по цьому сценарію, який в них є, за затвердженим трітментом, ми знімаємо. Якщо ж ні, клієнт ніколи не пише сценарій, тому що, скажу вам з власного досвіду, він буде це робити півроку і зробить погано, кепсько, потім прийде і скаже, може все-таки краще ви. Тому ми одразу говоримо, сценарій завжди пишемо ми. Далі, коли сценарій затверджений, всі ці етапи затверджуються з клієнтами. Коли сценарій затверджений, тоді ми малюємо сторіборд, це теж обов'язковий етап, це може бути в олівці і від скріншотано, так, клієнт мусить погодитися. Це може бути в ілюстраціях, але це по-любому є. Далі, підготовка до зйомок або створення ілюстрацій. Коли є знімальні проекти, так, живе відео, а є анімаційні проекти. І от, якщо це живе відео, то ми збираємо кастинги, акторів, костюми, декорації, все-все-все, готуємо цю зйомку, потім ми малюємо ілюстрації. Далі в нас є сама зйомка, власне, продакшн. Далі в нас іде постпродакшн, тобто запис дикторського голосу, саунд-дизайн, звуки і так далі. Що стосується голосу, пам'ятайте, будь ласка, що спочатку голос записуєте ви своїм голосом, як ви можете, на iPhone. Коли весь проєкт затверджений, клієнт сказав ок, тоді ми купуємо музику, яку спочатку ми поставили з водяними знаками. Потім ми її купуємо і записуємо дикторський голос. Дуже багатьох випадках сценарій міняється під час роботи над відео. Тому для нас дуже важливо, власне, цей етап передбачити, і щоб ми не платили там 6000 гривень за озвучку, а потім виясняється, що нам треба її міняти. Це погано, тому ми спочатку записуємо своїм голосом, попередивши про це клієнта, і далі ми вже фінально записуємо той голос, який ми вибрали разом з клієнтом, теж затвердили, і, власне, так відбувається робота.
внесення правок за потреби, ну, в нас по договору є, наприклад, 2-3 хвилі правок. Це ніколи не так не є, тому що завжди ролики правлять до останньої точки, поки він не працює класно. Але все одно ми мусимо це мати в договорі прописано. І фінальний рендер, тобто коли всі правки внесені, клієнт сказав все, лок монтажу, тобто ми залишили монтаж, все-все-все там зробили, і тоді йде фінальний рендер, і або на залишений монтаж виключно накладається графіка. Тобто коли монтаж вже готовий, ми накладаємо графіку зверху. Буває так, що якщо у вас проєкт під графіку, дуже важлива штука, ваш монтаж мусить бути повільним. Тобто, якщо у вас такий стробоскоп, там кожну хвилину, кожну секунду точніше міняється кадр, тоді графіка там буде виглядати жахливо. Якщо у вас є графіка на відео, то кадри мусять бути плавними, можливо, слоу-мовшен або просто хоча б там 3-4 секунди, щоб графіка встигла розвернутися, згорнутися і так далі. Ще для операторів важлива штука – кадри. Ми завжди знімаємо в 50 кадрів на секунду, а інтерв'ю ми завжди знімаємо в 25 кадрів на секунду. Це важлива штука, запишіть або запам'ятайте. Це все, що стосується нашого продакшну, ми знімаємо, наш такий стандарт, ми так знімаємо. Ну і просування – це окрема штука, яка окремо оплачується, але це важливо проговорити, що ми це робимо, можемо і дуже рекомендуємо. От, це було все на сьогодні. Ми з вами обговорили, як знаходити клієнтів, як з ними працювати. От, і також поговорили, власне, який шлях проходить клієнт від нашої з вами першої зустрічі, вашого пошуку цього клієнта до, власне, реалізації проєкту. Я бажаю вам оцих 3-5 проєктів в місяць саме ваших, плюс іще хоча б в трьох-п'яти приймати участь. Це здається дуже тяжко, але насправді це нормальна загрузка, така, як має бути. От якщо ви будете кожен місяць робити хоча б 5 проєктів, то за рік у вас буде, виявляєте собі, 50 проєктів в портфоліо. Це буде максимально круто, і я кожному з вас це щиро бажаю, тому що ви вийдете крутезними спеціалістами, і це те, що ми щиро хочемо і бажаємо для кожного з вас. Дякую вам за це перше заняття. Ви можете на платформі знайти до нього інструкції, тобто ми дамо вам бриф, ми дамо презентацію нашого продакшну, яку ви можете теж демонструвати як портфоліо. І до зустрічі на наступному другому занятті, на якому ми поговоримо власне про те, як зацікавити клієнта, тобто що саме, чим саме ми як продакшн і як агенція можемо йому допомогти. Дякую, що були з нами сьогодні. До наступної зустрічі. Па-па!